внутренних войск, Национальную гвардию, в том числе преобразование нынешней системы ГАИ в совершенно иную систему автоинспекции. 26 лютого 2014-го Арсен Аваков, тоді ще виконувач обов'язків міністра, розповідає про своє бачення реформи правоохоронних органів. За день він стане міністром. Минуло 7 років, змінився президент, парламент, кілька урядів. І в кожному був міністр Арсен Аваков. На цій посаді він пробув довше, ніж будь-хто майже за 30 років незалежності. Люди не раз виходили на акції проти Авакова, вимагали розслідувати вбивство журналіста Павла Шеремети, громадської діячки Катерини Гандзюк. Убивство 5-річного Кирила Тлявого теж спричиняє протести. Поліцейські в Кагарлику гвалтують жінку, і люди знову мітингують. Сталася величезна кількість провалів, кожен з яких в цивілізованій країні тягнув би відставку міністра. Немає незамінних людей, є купа толкових офіцерів. Відділок у Кагарлику розформували, звітував про розслідування справи Аваков. А так відповів на пропозицію попросити пробачення в батьків Кирила Тлявова. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. Суди у справі проти вбивства Павла Шеремети тривають. Троє підозрюваних – лікарка-волонтерка Юлія Кузьменко, ветеран АТО Андрій Антоненко та військова медсестра Яна Дугар своєї вини не визнають. Аваков каже, рішення в справі ухвалюватимуть відповідно до виявлених фактів. Ми викрили, що українська поліція недостатньо добре робила свою роботу. Журналісти агенції «Слідство Інфо» провели й оприлюднили незалежне розслідування. Ми встановили машину, сіру «Шкоду», в якій протягом майже всієї ночі перед вбивством перебували двоє людей. Один з них, як ми з'ясували в своєму розслідуванні, колишній працівник Служби безпеки України, а поліція про нього нічого не знала. Авакову вдалося розпочати реформу правоохоронних органів, але зміни йдуть повільно і торкнулись тільки патрульної поліції. Вдалої реформи кримінальної складової власне поліції, яка має опікуватись розслідуванням злочинів, та ми не бачили. Абсолютно унікальна для України історія, коли міністр обстає за свого солдата. Руслан Фуфалько говорить про справу нацгвардійця Віталія Марківа. Арсен Аваков допоміг звільнити військовика з в'язниці, де той просидів майже 3,5 роки. Прокуратура Італії звинуватила Марківа в убивстві італійського журналіста Андреа Рокеллі та його перекладача росіянина Андрія Миронова. Італійці своє слідство закрили. Міністр домігся того, щоб наше провадження було передано в Національну поліцію. І ми до початку апеляційних слухань форсовано, але дуже якісно провели всі слідчі дії. Арсен Аваков – політичний міністр. Саме тому стільки років йому вдається втриматись на посаді. Аваков є політичним міністром. Аваков залишився в наступному уряді Яценюка і потім, базуючись на підтримці народних депутатів Народного фронту, залишився в уряді Гройсмана. За підсумками парламентських виборів 2019 року, значна кількість друзів, знайомих, соратників Авакова знову прийшла до Верховної Ради і наполягала на тому, щоб призначити знову його міністром внутрішніх справ. Володимир Зеленський у травні на прес-конференції журналістам сказав, що Аваков – сильний міністр. Сам міністр каже, що українці поліції довіряють. Загальний рівень довіри населення до Національної поліції складає 40,8%. Кожен третій українець, 37,4%, готовий в будь-якій ситуації надати допомогу поліції. Згідно з дослідженням, які в лютому цього року оприлюднила група «Рейтинг», опитавши 2,5 тисячі людей, Авакову довіряє 21% громадян, не довіряє 66%. Лілія Гончарук, Юлія Стріжалко та Дмитро Панов. Новини на Суспільному.